оскільки йде трансляція, вона йде і в Криму, і на інші території. Було прийнято рішення Меджлису кримсько-татарського народу о чрезвычайном режиме деятельности делегатов Курултая крымско-татарского народа, Меджлиса крымско-татарского народа и его членов, иных органов системы национального самоуправления крымско-татарского народа в случае возникновения на территории Крыма непреодолимых препятствий для их свободной деятельности. Згідно цього рішення, посилаючись на Декларацію ООН про права корінних народів, яка була прийнята резолюцією Генеральної асамблеї від 13 вересня 2007 року, спираючись на резолюцію Генеральної асамблеї ООН від 27 березня 2014 року «Територіальна цілісність України», приймаючи до уваги реальну загрозу оголошення Російською Федерацією, де-факто контролюючи територію Крима, заборони на діяльність Курултаю кримськотатарського народу, також Меджлису кримськотатарського народу і його членів, відповідно до пунктів 2, 3, 6, 7 регламенту Курултаю кримськотатарського народу, пунктів 1.1, 2.1, 2.2 положення про Меджлис кримськотатарського народу, Меджлис кримськотатарського народу вирішив, я ще раз вам нагадую, це рішення від 19 лютого 2016 року. Пункт 1. В случае возникновения непреодолимых препятствий для свободной деятельности на территории Крыма Курултая крымско-татарского народа и его делегатов, Меджлиса крымско-татарского народа и его членов, иных органов, избираемых Курултаем крымско-татарского народа, уполномочить председателя Меджлиса крымско-татарского народа ввести чрезвычайный режим деятельности делегатов Курултая крымско-татарского народа, Меджлиса крымско-татарского народа и его членов, иных органов, избираемых Курултаем крымско-татарского народа, местных и региональных меджлисов. Пункт 2. В связи с невозможностью проведения на территории Крыма, де-факто контролируемой Российской Федерацией, демократических, открытых и свободных без постороннего вмешательства в выборах местных органов национального самоуправления, полномочия всех местных и региональных меджлисов остаются в силе до специального решения Меджлиса крымского народа об их прекращении и новых выборах. Пункт следующий. Установить, что любые действия, предпринятые с целью проведения очередных, внеочередных сессий Курултая крымского народа или его распуска, равно как проведению внеочередных выборов делегатов Курултая, членов Меджлиса, иных органов национального самоуправления крымско-татарского народа, в условиях временной оккупации Крыма, в обход или в нарушение существующих норм регламента Курултая крымско-татарского народа, положение о Меджлисе крымско-татарского народа, положение о выборах делегатов Курултая крымско-татарского народа, положение о местных органах национального самоуправления крымско-татарского народа являются нелегитимными. За це рішення проголосувало 23 члени Меджлису кримсько-татарського народу. Зрозуміло, що по зрозумілих причин ми його не обнародували, воно чекало свого часу, і сьогодні я вперше його роблю таким відомим для суспільства. Сьогодні на підставі цього рішення, після того, як в Сімферополі було прийнято неправомірне, злочинне рішення окупаційним російським судом щодо визнання діяльності Меджлису екстремістською та заборони його діяльності, я, як голова Меджлису кримсько-татарського народу, спираючись на оце рішення від 19 лютого 2016 року, видав розпорядження голови Меджлису кримсько-татарського народу о введении чрезвычайного режима деятельности органов национального самоуправления крымско-татарского народа в условиях временної російської окупації Криму. Воно є в певних екземплярах, кількості, можливо, не всім вистачить, але я думаю, що після нашого брифінгу можна буде його вам отримати. Але прочитаю ті пункти,
які я сьогодні ввів в дію, виходячи з регламентних документів Курултаю кримськотатарського народу і спираючись на рішення Меджлісу кримськотатарського народу від 19 лютого. Пункт 1. Ввести с 26 апреля 2016 года чрезвычайный режим деятельности делегатов Курултая крымско-татарского народа, Меджлиса крымско-татарского народа и его членов, иных органов, избираемых Курултаем крымско-татарского народа, региональных и местных меджлисов. Пункт 2. Деятельность Меджлиса крымско-татарского народа и его членов, иных органов, избираемых Курултаем крымско-татарского народа, с момента введения чрезвычайного режима и до принятия Меджлисом крымско-татарского народа иного решения организуется председателем Меджлиса крымско-татарского народа. Местонахождением центрального офиса Меджлиса крымско-татарского народа определяется город Киев. Пункт 3. Координация деятельности Меджлиса крымско-татарского народа в период действия чрезвычайного режима возлагается на особое совещание Меджлиса крымско-татарского народа в составе председателя Меджлиса крымско-татарского народа, лидера крымско-татарского народа Мустафа Джемилева, согласие, членов Меджлиса крымско-татарского народа, постоянно пребывающих на территории материковой Украины. Решения, принимаемые особым совещанием, обнародуются распоряжением председателя Меджлиса и обязательны для исполнения делегатами Курултая крымско-татарского народа, членами Меджлиса крымско-татарского народа, членами иных органов, избранных Курултаем крымско-татарского народа, региональными и местными меджлисами. Председатель Меджлиса крымско-татарского народа, город Киев, 16 апреля 2016 года. Теперь, после того, как я обнародовал это распоряжение, оно будет размещено на официальных изданиях Меджлиса крымско-татарского народа. Оно будет доведено до сведения всех делегатов Курултая крымско-татарского народа, членов местных региональных меджлисов. Соответственно, введением чрезвычайного режима деятельности всех органов национального самоуправления крымско-татарского народа мы продолжаем обеспечивать беспрерывную и полноценную работу высшего представительного органа крымско-татарского народа, Меджлиса крымско-татарского народа. Соответствующим образом мы дальше организуем свою деятельность на базе тех представительств, которые мы заблаговременно открыли на территории материковой Украины. И теперь офис представительства Меджлиса крымско-татарского народа в городе Киеве будет определяться как центральный офис Меджлиса крымско-татарского народа. И 8 членов Меджлиса крымско-татарского народа, которые находятся на материковой Украине, а также наш лидер Мустафа Джемилев, будут входить в особое совещание Меджлиса, и этими людьми будет определяться координация всей деятельности Меджлиса крымско-татарского народа. Состав особого совещания может меняться, и, скорее всего, он будет меняться в сторону увеличения, но для этого должны возникнуть иные обстоятельства, которые предусмотрены нашими регламентными документами. Ну, скажем, появление действующего члена Меджлиса крымско-татарского народа на территории материковой Украины. Пожалуй, у меня все, теперь я готов ответить на ваш вопрос. Поясніть, будь ласка, що це таке чрезвичайний режим дійства? Що ви маєте на увазі, тобто, що в даному випадку? Курултай кримськотатарського народу як вищий представницький орган кримськотатарського народу. Це з'їзд. А також органи, які ним обираються, Меджліс кримськотатарського народу, вищий виконавчо представницький орган кримськотатарського народу, інші органи, які формируються Курултаєм кримськотатарського народу, вони всі формуються, діють відповідно до регламентних норм, положень, які затверджуються вищим органом кримськотатарського народу, національним з'їздом, тобто Курултаєм. Відповідно до діючого нашого регламенту, у нас не передбачалася ситуація, коли наша батьківщина, Крим, міг бути окупований іншою державою. Відповідно того, виходячи з наших регламентних документів,
ми визначаємо особливий режим діяльності, який передбачає безперервне прийняття рішення, їх реалізацію відповідно тих повноважень, які надаються рішеннями Меджлісу кримськотатарського народу. Сьогодні значна частина членів Меджлісу знаходиться на окупованій території. Вони не можуть приймати участь в обговоренні тих питань, які ми розглядаємо. Вони не можуть голосувати, оскільки з того моменту, як вступить в силу рішення незаконного, злочинного суду, за це їм передбачаються певні карні справи, статті, це є дуже велике покарання. В той же час діяльність Меджлісу має бути забезпечена, і наші товариші 19 лютого, відповідно до регламентних документів, вони проголосували за введення головою Меджлісу в рамках своїх повноважень особливих форм, способів прийняття рішень. Це ми називаємо чрезвичайним таким режимом. Ми не зможемо проводити засідання Меджлісу кримськотатарського народу, виходячи з його всіх кількості членів Меджлісу. Ми не зможемо обговорювати з ними скайпом ті питання, які ми до того обговорювали у вигляді засідання. Ви розумієте, чому? Тобто окупанти в Криму роблять все для того, щоб остаточно розчавити кримських татар, для того, щоб просто змусити всіх мовчати, для того, щоб не дати можливість Меджлісу кримськотатарського народу продовжувати свою діяльність і тим більш впливати на ситуацію в Автономній Республіці Крим. Але ми знаходимо ті форми, які дозволяють нам наші регламентні документи. А скажіть, будь ласка, як ви будете реагувати на сьогоднішнє рішення Європейського суду? Я маю на увазі, ви будете подавати в Європейський суд? Я ще раз хочу сказати про те, що сьогодні в Криму відбулося неправомірне рішення злочинне. Неправомірне рішення, значить, це про те, що немає права окупаційна влада руками встановлених нею окупаційних суддів приймати рішення щодо представницького органу корінного народу півострову. Вона не має взагалі там приймати рішення, щоб засуджувати громадян України. І все те, що відбувається зараз в такий спосіб, в тому числі через так звані суди, це рішення є неправомірним. Але в той же час наші колеги, цілісний народ, кримські татари, і не лише кримські-татари, там знаходяться в умовах заручничества, в умовах окупації, і в певній ситуації вони вимушені визначати свою позицію, виходячи з тих меж, які встановлюються окупаційним режимом. І зрозуміло, що наші колеги, я це тут вже посилаюсь на своє спілкування з ними після того, як було прийнято це рішення, наші колеги ведуть себе там таким чином, щоб продемонструвати всьому світові про абсурдність, незаконність, злочинність приймаємих рішень окупаційною владою. І для демонстрації цієї злочинності вони будуть використовувати можливості продовження свого захисту в існуючих умовах, які там визначають на місці в окупаційному режиму, для того, щоб перейти на міжнародний режим і, як ви запитали, подати заяву до міжнародних судів, зокрема до Європейського суду з питань прав людини. Таке передбачається, але ще раз хочу повторити, це для того, щоб остаточно переконати західне суспільство, багатьох політиків, які все, що намагаються або сподіваються на якийсь діалог з злочинною владою Путіна, з таким чином, щоб переконати їх, що будь-які майже формальні підстави, чи основи, чи формальні якісь приводи для захисту своїх прав в умовах сьогоднішнього путінівського режиму, це є просто марні сподівання. Передайте мікрофон туди назад. Ви хотіли ставити запитання.
вже справа. Відбувайтеся от сюди, будь ласка, і Насколько велика вероятность того, что принятое сегодня так называемое решение даст старт новому массовому политическому преследованию, которое было сделано 3 мая и 26 февраля? Ми не можемо зараз, скажімо так, дуже точечно і ймовірно передбачити наступні дії окупаційної влади. Там немає взагалі жодних людських чи правових таких мотивацій в тих діях, які ними здійснюються. Ми не виключаємо, що це рішення воно послужить підставою для розширення репресій, оскільки, щоб ви розумілися, в системах органів національного самоврядування кримських татар, які складаються з Курултаю, 248 обраних делегатів, також 33 обраних з числа делегатів членів Меджлісу кримськотатарського народу, регіональні меджліси їх 25, в які входять голови всіх місцевих, меджлісів, і це близько 250 сільських, селищних і міських меджлісів. І в кожному з них обрані члени. Кількість в кожному конкретному випадку членів місцевих меджлісів, вона може бути різною, оскільки вона прямо залежить від кількості виборців кримських татар, які живуть на тій чи іншій території. Найменша чисельність місцевих сільських меджлісів може бути 3 людини, найбільше 15 людей. Близько 2,5 тисячі кримських татар є діючими членами різного рівня меджлісів. І такі репресії по відношенню до них з боку окупаційної влади можуть бути, оскільки окупаційна влада вважає, що меджліс, його діяльність є екстремістськими. Я не хочу зараз вам наводити дуже багато прикладів для того, щоб продемонструвати таку абсурдність, протирічивість, знаєте, підходів самої окупаційної влади. Це тоді буде виглядатиме, що я з ними конкурую в пошуку якихось правових логік або правових таких підходів. Ну, один лише назову. Їхні намагання постійно виходити на діалог з меджлісом кримсько-татарського народу, які в цих намаганнях вони були дуже активними протягом декількох місяців з моменту окупації. Це існування багатьох правових, ну не багатьох, але не менше 10-15 правових актів, правових хай буде в дужках, але з їх точки зору правових актів, в яких вони визначають меджліс як представницький орган кримсько-татарського народу. Тобто вони цим прийняттям рішення вони просто протирічать і самим собі, оскільки в них не вийшло те, що вони планували. Їм не вдалося змусити меджліс склонитися, їм не вдалося взяти його під повний контроль. Я скажу, якщо б був би інший розвиток подій, і сьогодні меджліс кримсько-татарського народу, або ще для них краще, якщо б меджліс зібрав би Курултай і сказали б, що кримські татари підтримують вторгнення російських військ і незаконну анексію Криму, я думаю, що сьогодні поняття меджліс кримсько-татарського народу було внесено в найвищі правові акти Російської Федерації. Отже, тепер я думаю, що для них відкрита дорога для репресій, але ми про це дуже тісно зараз спілкуємося зі всіма міжнародними організаціями, щоб мінімізувати ці репресії. А можна таку статистику? От зараз скільки людей в Криму, кримських татар, переслідуються російським законом, російським судом? Дивіться, вам ніхто не назове такі остаточні якісь цифри. Вам будуть називати ці цифри, які характеризують певний стан людей, які потрапили від репресій, але тільки тих, які відомі або які не можна просто, ну скажімо, заховати. Сьогодні 14 кримських татар, які знаходяться в застінках ФСБ в Криму. Серед них мій заступник Ахтем Чийгоз, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу. Він з 29 січня
2015 року, як заарештований. Потім трошки місяцями пізніше були заарештовані Алі Асанов і Мустафа Дегерменджі. Це громадські активісти. Вони звинувачуються в тому, що, мовляв, здійснили злочини. Насправді вони зустрічали пана Мустафу Джемілєва, нашого лідера, на адміністративному кордоні. І це їм вони в цьому звинувачуються, що такі, що нібито порушили, як вони кажуть, державний кордон Російської Федерації. Це тепер вже 11 молодих, трошки постарших кримських татар, яких всіх звинувачують в тому, оцих 11, яких звинувачують в тому, що вони, мовляв, належать до мусульманських організацій, діяльність яких заборонена на території Російської Федерації. 14 людей за ґратами. 20-21 людина, за нашими даними і за нашими списками, ті, які були насильницько викрадені. Окупаційна влада заперечує цьому, вона говорить про 7-8, а інші, мовляв, де зникли за своїм бажанням. Є сотні і сотні людей, які були притягнуті до суду, і вони отримали вироки у вигляді великих грошових штрафів. Більше ніж 130 людей – це за події 3 травня 2015 року, знову ми згадуємо, це адміністративний кордон між материком і півостровом. Деякі дослідники кажуть, що їх 150, але деякі люди просто не хочуть, щоб про них говорили. І десятки людей, яких засуджують, продовжують засуджувати за мітинг 26 лютого 2014 року. Це за день до того, як в Крим вступили в відкритій формі зелені чоловічки. Ось така статистика. Але ми ніколи вам не зможемо сказати, бо самі не знаємо кількість людей, які визивалися ФСБ, слідчі комітети, інші каральні органи. Бо значна частина людей для того, щоб уникнути такого, знаєте, постійного пресингу з боку цих каральних органів, вони просто про це не дають нам дозволу або нашим активістам в Криму, щоб про це інформацію розпоширювали. Я просто можу посилатися, для мене відомі випадки, коли люди до мене зверталися з тим, що, мовляв, я их разумею дуже, что я не хочу, чтобы они больше врывались в мой дом рано утром, не надо репортажа делать мою фамилию доступным. Они, конечно, сволочи, но я надеюсь на то, что больше они ко мне не придут. Це особливо люди, які мають малих дітей, які дуже налякані. Є випадки, коли прорвалися до Києва молоді люди, яких допитували, вони розказують, деякі спілкувалися, я знаю, з юристами, на їх розповіді підготовлені вже документи до Європейського суду. Весь набор тих інструментів, якщо так можна сказати, які здійснюються в місцях утримання людей в російських тюрмах, це катування в прямій формі, з використовуванням електроприладів, з використовуванням пластикових мішків, які надягаються на голову. Як правило, такі катування здійснюються до тих людей, які можуть дати показання проти інших, і ці показання будуть здаватися об'єктивними, оскільки це люди між собою близьких, дружніх або таких родинних відносинах. От я спілкувався з молодою людиною, якого катували зранку до позднього вечора, щоб він дав проти тих людей, які зараз сидять, щоб він дав показання, що вони готувалися до поїздки в Сирію, щоб воювати на боці ІГІЛ. Интернет-издание «15 минут» Рифат Ага о членах лица, которые остаются в оккупированном Крыму. Как им действовать? Следует ли им опасаться? Что им делать? Ми тільки що про це говорили. Ми можемо прогнозувати дії окупаційної влади, але ми не будемо зараз говорити за них, що вони можуть здійснювати, в яких межах вони будуть
себе вести. Є велика загроза по відношенню не лише до членів Меджлісу, але ще і до тих багатьох активістів, які приймали участь в формуванні цих місцевих меджлісів або системи органів національного самоврядування, які були членами виборчих комісій, які були виборцями, що голосували. Я хочу, щоб ви просто уявляли, ми всі, можливо, знаєте, кожні 5 років ми проводили вибори. Вибори, які нічим не відмінялися від державних виборів. На кожних територіях ми створювали дільничні комісії, дільниці, створювали центральну виборчу комісію, і ми так обирали членів місцевих меджлісів, міських, селищних, і так ми обирали делегатів Курултаю. Останні вибори у нас пройшлися в 2013 році. Вы можете назвать еще, вот, ну, возможно, у вас есть эта статистика, сколько сейчас крымских татар остается в Крыму, сколько выехали с аннексированной территории в Украине? Я можу користуватися лише тими цифрами, які дають дослідники. Ми не ведемо статистичну роботу. Вважається, що з Криму за 2 роки окупації вимушені були виїхати близько 35 тисяч людей різних національностей. Вважається, що серед них майже половину складають кримські татари. Я хочу сказати, що і ви про це знаєте, що всі кримські-татари, які зараз знаходяться в Криму, і особливо молодь, і особливо такі активні соціальні люди, вони можуть бути майже різними за політичними поглядами, але такий рух зараз в Криму, який є загальнонаціональним, живе в Криму. І ми закликаємо всіх не покидати Крим, якщо проти людини немає прямої загрози щодо його фізичної загрози щодо його життя. І подавляюча більшість кримських татар, вони дійсно ведуть себе таким чином, щоб за будь-які умови не покидати Крим. Але 15-16 тисяч кримських татар за 2 роки були вимушені покинути Крим. Ми вважаємо, що в Криму зараз все ще залишається близько 300 тисяч кримських татар. Пане Фата, чи можна очікувати такого, що окупаційна влада в Криму буде створювати свій, так би мовити, правильний меджліс? Я думаю, що вже ні, оскільки вони вже визнали не просто створений, знаєте, справжній представницькі органи кримських-татар, вони і назвали, тобто вони і заплямували з їхньої точки зору термінологію, назву. Я не думаю, що вони будуть створювати меджліси після того, як меджліси вони оголосили екстремістськими. Російські політики, вони дуже уважні до символів і всього іншого, що вони називають скрепами. Колеги, якщо більше запитань немає, то я дякую всім за увагу. Позовіть пана Руфатича, завітали гості. Хто ще може Я задати можу трошки роздати оце рішення, яке ми прийняли. Я можу показати оригінальне, це те, що було прийнято, і не хочу показувати, але я можу просто, тут ніхто не встигає, можу показати, що було відбувалося. Це Где оператор? Оператор, забери камеру с прохода, пожалуйста.